Гаваї – архіпелаг із 137 тихоокеанських островів, серед яких вирізняються 24 особливо великих і віддалених від американського континенту приблизно на 3700 кілометрів. Полінезійці заселили Гаваї приблизно за 1500 років до нашої ери. Для європейців їх відкрив у 1778 році відомий мореплавець Джеймс Кук, який дав першу назву – Сандвічеві острови. Хоча за деякими свідченнями їх досягали ще іспанці за два століття до нього. До кінця 19 століття острови отримали повну незалежність, а в 1959 році за бажанням місцевого населення Гаваї включено до складу США як 50-й штат. Нині заселено 14 островів. Гавайський архіпелаг утворився внаслідок потужної вулканічної діяльності і може пишатися своєю стародавньою історією. Вік одного з головних островів Кауаї становить щонайменше 5 мільйонів років. Гаваї, найбільший з островів, існує на Землі близько мільйона років. Невеликі острови на північному заході архіпелагу ще старші, ніж Кауаї, проте сьогодні більша частина з них похована під морською товщею і вкрита кораловими рифами, що формують над ними численні мілководні лагуни. Гавайські острови розташовані в зоні підвищеної сейсмічної вулканічної активності, що тягнеться по периметру всього Тихого океану. Тут сформувалися такі дивовижні вулканічні вершини, як Мауна-Лоа, Мауна-Кеа, Кохала і Хуала-Лаї. Вулкан Мауна-Лоа на острові Гаваї сягає висоти 4170 метрів над рівнем моря і є одним з найактивніших на Землі. Гавайські вулкани мають широку основу й пологі схили, а їхні виверження вважаються скоріше прекрасним видовищем, ніж стихійним лихом. Проте нестабільність схилів інколи провокує землетруси й пов'язані з ними цунамі, як у 1868 та 1975 роках. Як наслідок, катастрофічні селеві потоки сформували стрімкі схили деяких вулканів. Розташовуючись у внутрітропічній зоні, для Гавайських островів характерний як екваторіальний, субекваторіальний, тропічний морський і навіть гірський бореальний і тундрові клімати. Пасатні вітри, про які ми розповідали у відео «Чому пасати найзнаніші вітри у світі», і тут залишили відбиток, зрошуючи північні та східні навітряні схили гавайських вершин. Натомість західні та південні узбережжя сухіші завдяки перебуванню у дощовій тіні. Тут же набувають сили різні місцеві долинні вітри, подібно до феню, про які йшла мова в одному з попередніх відео. Один з них – вітер Лехуа, названий за вічно зеленим ендеміком Охія. Такі вітри спостерігаються лише кожні 8-12 років, зриваючись із шаленою швидкістю до 160 км за годину та наповнюючи пологіще узбережжя червоним цвітом Охія. Відповідно, серед рослинності переважають вологі тропічні ліси і савани. Більшість островів перебувають під впливом слабких тропічних циклонів, зважаючи на холодні узбережні води, у період з травня по листопад, коли спостерігається і найбільша кількість опадів. Однак дощі тут не затяжні. Гавайські острови розташовані досить далеко від материка, тому вчені припускають, що тварини, які тут мешкають, могли дістатися сюди морем, прилетіти або навіть бути занесеними на острови потужним вітром. Деякі з них з'явились на островах разом з людиною. Дослідження підтвердили, що за мільйони років існування островів кожен новий вид міг з'являтися тут лише кожні 10 тисяч років. Більшість місцевих видів жуків та інших комах втратили здатність літати. Ймовірно, це сталося через відсутність природних ворогів, від яких комахи могли б рятуватися втечею. Крім того, види, що літають, могли б поступово віднестися вітром у море. Більша ж частина місцевих рослин у процесі еволюції втратила такі елементи самозахисту, як шипи, оскільки на островах не було ссавців, які б об'їдали їхні листя і пагони.
Спершу на Гавайських островах не мешкали земноводні, сухопутні плазуни і прісноводні риби. Коли на архіпелазі з'явилися перші полінезійські поселенці, а пізніше й перші європейці, вони завезли на острови домашніх собак, кіз, лани, жаб і равликів. У результаті діяльності людини під загрозою опинилися ендемічні види рослин і тварин, що не можуть захистити себе і призвичаїтись до нових умов. Вулканічні Гавайські острови оточені кораловими рифами. З боку відкритого океану на атолах росте багато живих коралів. У цих біотопах живе безліч інших морських тварин, серед них супова черепаха, яка майже все своє життя проводить у відкритому морі. А також яскраво забарвлені риби, кіфози і риби-солдати, які величезними косяками плавають серед коралів. Два види риб-клоунів амфіпріонів, що мешкають у прибережних вода Гавайських островів ендемічні. Відзначаються невеликими розмірами. Перший з них – амфіпріон Поттера, а другий – амфіпріон Фішера. Косяки лимонних риб-метеликів, що налічують сотні особин, тут звичайне видовище, характерне для коралових рифів поблизу Гавайських островів. Національним символом Гавайських островів є спиноріг Пікассо, який харчується переважно морськими їжаками і зірками. Двометрова шовкова акула поселяється в прибережних водах островів. Цей хижак іноді нападає навіть на людей. Інші риби, які небезпечні для людини, це два види акул-молотів і скорпенові, спинний плавник яких має отруйні шипи. Необережних нирців може поранити і риба-хірург. Ще одним представником коралових риб є жовтий щетинозуб. Єдиними ссавцями, що колись мешкали на Гаваях, були гавайський тюлень-монах і маленький кажан роду Лазіурус. Пізніше були завезені інші види, наприклад, домашні кози. Їхні здичавілі нащадки геть змінили місцевий ландшафт і знищили чимало ендемічних видів рослин. Найбільшої втрати зазнали два види ендемічних рослин Аргіроксіфіум, які починають цвісти і плодоносити лише через 20 років, коли досягають двометрової висоти. Лише тоді їхні суцвіття озброються гострими колючками для захисту від ворогів. На Гаваях живе безліч рідкісних птахів. Серед них – гавайська казарка, у якої вкорочені плавальні перетинки, щоб птахові було легше пересуватися лавовими полями. Унікальною групою пернатих є гавайські квіткарки, що розвинулися з одного виду. Поступово різні види цих птахів перейшли на різний харч. Види з міцними дзьобами вилущують тверде насіння, короткодзьобі збирають м'ясисті ягоди. Птахи з довгими дзьобами п'ють квітковий нектар. Деякі види, на жаль, вимерли. Одні були знищені заради гарного пір'я, а інші зникли через руйнування їхнього природного середовища. На Гавайських островах збереглися два найунікальніших за складом рослинного і тваринного світу біотопи, які оголошені національними парками. Оскільки острови ніколи не з'єднувалися з материком, їхня фауна – типовий приклад острівної. Ще десятки Гавайських островів мало звідані. Їхня природа ще чекає своїх хеєрдалів. А дослідження впливу архіпелагу на глобальний ефект Ель-Ніньо – цікава перспектива для пояснення його регіональних проявів. Тому про Ель-Ніньо розповімо наступного разу.